Ми дивимось на вас з небес. Ми бачимо велике горе. Жіночий біль, дитячий крик. Та ріки, ріки крові. З лісів зболіт ворожа сила йде на вас. Поганці люті, не християни. Кажуть, несуть свободи світ. Братерство, мир та воз'єднання. Але несуть вогнем, несуть мечем. І думають, що правда з ними. Та найпідліший з всіх царів болотами керує тими. Вони бажали, як завжди, приборкати та швидко вбити. Але ж тепер другі часи. Готуйте, звіри, до могили. Горять вони, волають та повзуть назад. В свої багнюки дикі. Але не мають, як завжди, сміливості царя скрутити. У нас же буде все гаразд із ненькою, і з діточками. Тому, що так сказав Господь. А ми усі його благали.